Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. У Каховку приїхав з гастролями Харківський театр «Ростових ляльок». Про специфіку роботи у цьому жанрі наші кореспонденції розповіли актори. Дивіться про це у наступному сюжеті. Актори театру «Ростових ляльок» готуються до виступу. За лаштунками перевдягається Іван Бацій. Він грає головного негативного персонажа – пінгвіна. Незважаючи на це, говорить, діти люблять його героя. По сценарію він негативний герой, він вічно пакостить, він робить, що йому захочеться. Він хоче повернутися в Антарктиду до себе. Місце пінгвін – це, ну, як вони двигаються, взагалі, животні пінгвіни. Це, ну, мілкими шажками, там, щоб, ну, як би, видно було, що він говорить в рації, потрібно теж як-то головою кивнути, щоб клюв там. У театрі 5 акторів. Трупа гастролює Україною 3 місяці, а за 2 роки існування вона побувала у багатьох містах. Вроді може бути і город небольшой, але там красиво. Ти іменно приїжджаєш красиво. От із останніх, де я був, це Закарпаття, це город Рахов. Як у справжніх мандрівних акторів, у них немає постійних ставок. По-разному буває, це залежить від зрителя. Буває, вроді, великий город, а от зал, допустимо, ну, не сильно багато емоцій. А буває, от заїжджаємо, ну, маленький относительно город, допустимо, взяти, от, сьогодні був Таврійськ, і от тепло зустріли, все добре. У колективі жодного професійного актора. Анна Золотоверха навчається заочно на кіберполіцейського. За виставу дівчина встигає замінити 3 образи – зебра, Angry Birds та бараш. У таких костюмах спекотно. Успіваємо, поки хлопці виступають, тобто кожен намагається друг другу допомогти, як-то там розтягнути, підтягнути, додати часу, щоб кожен встиг переодягнутися. Перевоплотиться, грубо говоря, потому что мы не переодеваемся, мы перевоплощаемся, берем на себя полностью роль. Когда ты одеваешь куклу, и, ну, ростовую куклу, да, ты ее одеваешь, там уже все прорисовано, глаза, рот, все, и тебе надо играть телом. Тебе надо показать свою эмоцию именно телом, пластикой. Вони почуваються однією родиною, і гастролювати країною їм подобається. Оксана Хлібос, Владислав Копрій, телеканал «Скіфія». Сьогодні, 27 березня, о 10 ранку в обласній універсальній бібліотеці імені Олеся Гончара відкриється виставка дитячих малюнків в рамках всеукраїнського конкурсу «Чорнобильська катастрофа. 30 років опісля. Що далі?». Його започаткували минулого року, і взяти участь мали можливість школярі та студенти з усіх регіонів України. Кількість робіт сягнула 1500. Наші кореспонденти відвідують цю подію. Репортаж дивіться у вечірніх випусках Таврійських новин, а коротко телефоном про сам конкурс і мету його проведення нам розповіла бібліотекар відділу обслуговування користувачів Віталіна Волкова. Метою конкурсу було розвинути у дітей та молоді чутливість до ризиків модерних технологій і сприяти формуванню відповідальності та створіння. Для виставки було відібрано 77 кращих малюнків, які в особливий, творчий і зворушливий спосіб виражають довгострокові наслідки атомної катастрофи. Роботи виражають особистий біль, страх і прагнення кращого майбутнього. Виставка проходить під патронатом Міністерства природи України та посольства України в Австрії і має за мету привернути увагу не лише до наслідків Чорнобиля, але й мобілізувати зусилля громадськості в Україні, Австрії та інших країнах для сталого розвитку і збереження створіння. А на цьому наш випуск завершено. Про погоду розповість мій колега Антон Коломієць. А я з вами зустрінуся вже за 25 хвилин. Ранок на Скіфі триває. До побачення. Вітаю вас сьогодні, 27 березня, вівторок. Погодні умови тижня буде визначати теплі повітряні маси з Атлантики та Середземномор'я. Сьогодні вівторок чекаємо невеликий дощ, який обумовить малоактивний циклон з південного заходу. Решта днів тижня переважатиме погода без опадів, в нічні та ранкові години видимість до 200-500 метрів погіршуватимуть тумани. Вітер переважатиме південно-східний та південно-західний, слабкий до помірного. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 7 градусів тепла,
В день повітря прогріватиметься від 7 до 13 градусів тепла, а у вихідні дні до 16 градусів вище нуля. Сьогодні ж у вівторок ми чекаємо хмарно з пресненням погоду, подекуди з дощем. В окремих пунктах зараз ми спостерігаємо туман. Вітер переважатиме південно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря по Херсонській області становитиме вдень від 8 до 13 градусів зі знаком плюс, вночі температура коливатиметься від 2 до 7 градусів вище нуля. В Херсоні стовпчик термометра вдень коливатиметься від 8 до 10 градусів зі знаком плюс, вночі температура становитиме від 4 до 6 градусів вище нуля. Найбажаємо гарного настрою, продуктивного дня і тижня, і нехай все у вас буде добре!